Розчистили та підсипали узбіччя, прокопали стічні канави, уклали асфальтобетонною сумішю дорогу, капітально відремонтували у Великому Бичкові вулицю Шевченка. Буквально до першого снігу підрядники встигли завершити роботи. А ще кілька місяців назад тут була ґрунтова дорога у суцільних ямах, як на сусідній вулиці. Погано було, а тепер нормально. Моста не було, а поганому. Насипали файно шутер такий, дрібонький. Дорога була погана, така як тепер, зробили нам дуже гарно. А це вулиця Богдана Хмельницького. Тут теж встигли до перших морозів прочистити стічні канави, підсипати узбіччя та укласти понад 800 метрів асфальтобетону. Одним словом, капітально відремонтувати дорогу. Ми на ту дорогу 20 років чекали. Протягом 12 років люди зверталися неодноразово. То один голова в нас був, тепер другий. Зверталися в селищну раду, щоб зробили дорогу, бо не можна було ні пройти, ні проїхати до церкви. Багато людей ходять. І взагалі вона як паралельна головній вулиці, то багато машин тут проїжджають. Ми дуже раді, і всі вулиці, жителі, поші не вірилося, що за такий великий проміжок часу нарешті її зробили. У селищній раді кажуть, справді жителі цих вулиць неодноразово зверталися, аби відремонтували дорогу. Але коштів не вистачало, тому звернулися за допомогою до народного депутата Василя Петьовки, за сприяння якого надійшли субвенційні кошти, які вже встигли освоїти. За сприянням народного депутата Василя Васильовича Петьовки нам була виділена державна субвенція в сумі 707 тисяч 730 гривень на два об'єкти по асфальтуванню в нашому селищі. На вулицю Шевченка було 231 тисяча 765, на вулицю Богдана Хмельницького 469 тисяч 704 гривень. На цьому зупинятися не збираються. Наступною ремонтуватимуть вулицю 8 березня, але вже у 2018 році. Проектно-кошторисна документація на її капітальне відновлення вже виготовлена.